Ви сядете у літак, де за штурвалом у кабіні пілота сидить людина, яка вперше туди сіла. Ну, очевидно, у вас трансатлантичний рейс, ви летите над океаном, і ви чуєте повідомлення із кабіни пілота. Шановні пасажирі, ви знаєте, я тут випадково забрів у цю кабіну, шукав, де туалет, і замість туалета зайшов в кабіну пілота. І не знаю, на які кнопки нажимати, підкажіть. Я думаю, що ви проклянете той день і час, коли ви сіли в той літак. Ви віддасте свою дитину до вчителя на англійську, якщо він два слова ні в зуб ногої. Ви віддасте своїх батьків до лікаря на операцію, який вперше в житті тримає скальпель. Ні. Очевидно, так чому відповідь. Ви країну хочете віддавати некомпетентним, аморальним, корумпованим ідіотам? От саме тому сьогодні масове безробіття, масова корупція, енергозалежність, втрата позицій на міжнародній арені, повна окупація на внутрішньому ринку, відсутність перспективи для бізнесу, для робочих людей, оббирання пенсіонерів, відсутність кисню у лікарнях тим, хто його потребує. Це все наслідки того, що країною керують некомпетентні, корумповані, аморальні ідіоти. Тому, коли ти йдеш чи в міністри, чи в депутати, чи тим більше в президенти, ти повинен розуміти, що ти відповідаєш за долю багатомільйонної нації, що від твоїх рішень залежить життя українців, мир в Україні, свобода українців, робочі місця українців, добробут українців. І це треба бути компетентним, підготовленим, професійним і адекватною людиною. Радикальна партія. Я, як лідер радикальної партії, готовий брати на себе відповідальність. Ми для цього маємо і знання, і компетентність, і внутрішню силу. Тому після наступних парламентських виборів, коли радикальна партія повернеться до парламенту, ми сформуємо нову коаліцію, ми візьмемо участь у формуванні нового уряду. Якщо складуться зірки і буде підтримка українців, я стану прем'єр-міністром України, і ми будемо проводити радикально іншу, ніж сьогодні, політику. Щоб не 90% бідних було, як сьогодні, а щоб 90% українців жили достойно. А 10% корупціонерів, глитаїв, хабарників, хапух по тюрмах повинні сидіти, а не багатіти на горі людей.